Друзі, браття і сестри, чи почастує хтось мене і мою королеву легендою? Чи міфом? О, Артуре, найвеличніший з королів, хай хто зі злицарів твоїх наважиться завдати мені удару мечем. Вшануй мене поєдинком. Я приймаю виклик. Зустрінемося за один рік. Час уже майже сплив. Ти мусиш знайти його. Я гадав, це лише турнір. Можливо, але його не завершено. Не чекай пощади. Не сподівайся вижити. Чому ти спиняєш мене? Твоя доля наближається. Ти краще відпочинь. Я завершу поєдинок за тебе. Що ж ти прагнеш отримати в обмін на це? Честь. Ось чого прагне кожен лицар. Ти готовий? Легенда про зеленого лицаря. Скоро у кіно.